підіймають колесо вагою 360 кілограмів. Перше перекидання. Друге. А згодом 70-кілограмову металеву колоду. Усе на швидкість. Важче завдання – перетягнути автомобіль вагою понад 3,5 тонни на 10 метрів. І це не професійні спортсмени, а працівники компанії «ДТЕК», яка до Дня шахтаря влаштувала богатирські ігри у Павлограді. За звання найсильніших змагались 4 команди із різних куточків України. Олександр приїхав з «Енергодару». В його команді – колеги зі Сходу та Заходу. Для нас компанія зробила спортзал. У нас був такий хороший спортзал. Ми займалися спортом всі ці 2 місяці. Мені вже 54, да? Я тут найстарший член команди. Так що ребята молоді, мені довірили тільки канат. У кожній команді близько 10 спортсменів. Із Харкова разом із Анатолієм приїхали 6 чоловік. Ще стільки ж з дружківки. Цьогоріч об'єдналися і вперше вийшли на змагання. Ми взяли на прокат колесо тут на стадіоні і підготувалися 2 тижні. В принципі, поняли, що це можливо. У нас регулярно проходять всякі види соревновання, заводські. Наші ребята на прошлой неділі виграли перше місце по мініфутболу. Окрім колеса, вантажівки та колоди, ще 3 види змагань – перетаскування металевої каруселі, армреслінг та перетягування канату. До останнього готується Костянтин. Помимо того, що ми шахтери, ми займаємося ще спортом за здоровий образ життя. Дуже благодарні, що наше руководство, а іменно ДТЕК «Павлоградуголь», підтримує нас во всьому. У нас ще помимо цього на шахті проходять соревновання. У нас практично всі види спорту. Вболівальників сотні. Сергій із донькою прийшов підтримати колегу з ДТЕК «Шахтоуправління Героїв Космосу». Мені це все подобається. Я ніколи не ходила на цей праздник. Люблю займатися в спортзал, ходити. Хотів би теж поучаствувати, але, мабуть, сильно я маленький для таких соревновань. Пройшло більш ніж 3 години і переможця обрано. Команда «Павлоградвугілля» зайняла 1-е місце. Кубок, визнання, овації і електросамокати. Подяка за майстерність та силу. Переможний кубок! Інші 3 команди також отримали подарунки – спортивні браслети, колонки та велосипеди. Хто яке місце займе, вирішував головний суддя. Він же цьогорічний чемпіон Європи з богатирського багатоборства Олександр Дубовий. Сьогодні хлопці показали клас, той характер роботи, в тих умовах роботи, в яких вони працюють. Преодолівають кожен день себе, труднощі фізичні, психологічні. Не виходя на арену, кричать, ричать, але після упражнення обнімаються і бажають друг другу удачі. Підтримати богатирів приїхали і колеги. Я впервые сегодня приехала. Мы поддерживаем ДТЭК «Энерго». Мы из города Днепр. До этого мы видели это только по телевизору, а сегодня вживую. Это настоящие богатыри. Еще мы ждем концерт, хотим потусить. А після змагань – святковий концерт до Дня шахтаря. Приїхала Оля Цибульська та гурт «Тік». Привіт, я Петя. Ми не бачились 1000 днів. Хочу зігріти вас теплом, опір і троянди. Досить на очах, я губами торкаюся ваших пелюстов. ДТЕК як соціально відповідальна компанія підтримує та розвиває талановитих співробітників, тому є постійним організатором та партнером урочистих заходів у містах, де працюють шахти і теплоелектростанції.